Дональд Трамп наказав розсекретити серію документів, які стосуються розслідування втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Йдеться, зокрема, про листування колишнього очільника ФБР Джеймса Комі та інших офіційних осіб. Крім того, буде оприлюднено засекречену частину запиту Федерального бюро про початок стеження за колишнім співробітником передвиборчого штабу Трампа Картером Пейджем. Мовляв, у такий спосіб Білий Дім хоче забезпечити прозорість. Натомість опоненти президента США з Демократичної партії заявили, що він прагне вплинути на розслідування, яке веде спецпрокурор Мюллер, аби показати себе у кращому світлі.